Я бажаю здоров'я всім, хто разом із нами на Політека. Сьогодні ми спілкуємося з політологом Володимиром Фесенком. Я вас вітаю, пане Володимире. Вітаю вас. Пане Володимире, Сполучені Штати Америки, як ми знаємо, внесли до санкційного списку Ігоря Коломойського через його начебто причетність до значної корупції. У заяві державного секретаря США Ентоні Блінкена, поширеній посольством США в Україні, йдеться про таке. Цитую, перебуваючи на посаді голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації України з 14 по 15 рік, Коломойський брав участь у корупційних діяннях, що підривали верховенство права і довіру української громадськості до демократичних інститутів і процесів урядування, включаючи використання свого політичного впливу та офіційної влади для особистої вигоди. Пане Володимире, особисто для вас, наскільки очікуваним є таке рішення Державного департаменту Сполучених Штатів Америки і чому саме зараз запровадили санкції проти Ігоря Коломойського, які це матиме наслідки? Ну, само рішення дійсно стало певною несподіванкою. Ми звикли в п'ятницю чекати якихось санкцій від нашого РНБО, а тут раптом здивував Держдепартамент США. Я навіть трошки поіронізував з цього приводу, що США почали змагатися з українським керівництвом в плані санкцій. Є таке, знаєте, умовне санкційне змагання. От то РНБО санкції оголошувала, зараз Сполучені Штати. От те, що Держдепартамент такі санкції проти одного з найбільш потужних і впливових українських олігархів оголосила, це дійсно стало певною несподіванкою. Я думаю, що мало хто цього очікував. Більше очікувало, що можуть бути якісь подальші правові дії проти Коломойського в розслідуваннях, які йдуть в США. Оце було очевидно. Але от такі санкції по лінії Держдепу – це дійсно певна несподіванка. З іншого боку, те, що об'єктом санкцій став Коломойський, ну, я думаю, що мало кого здивувало. Було б дивно, якщо б була якась інша фігура. Ну, по Фірту, що там вже є розслідування і навіть є намагання США, щоб Фіртоша віддали американському правосуддю, але екстрадицію не вдається завершити. В даному випадку конфлікт з Коломойським був відомий, і те, що американці Коломойського не люблять найбільше з усіх українських олігархів, ну, Медведчук – це особлива ситуація, от до Коломойського в них особливі емоції. Так що, з одного боку, да, по формі несподівано, а по суті це не стало сенсацією. Тут інша річ, що саме американці застосували санкційний механізм, і у нас це обговорюють, що, знаєте, це такий політичний сигнал щодо деолігархізації, щодо і українська влада має долучитися до боротьби з Коломойським. Хоча, отут зверну увагу, ще до санкційного рішення Держдепартаменту США наші правоохоронні органи відновили розслідування по топ-менеджменту Приватбанка. Навіть були висунуті звинувачення, одного з колишніх топ-менеджерів повернули, літак повернули, і його затримали, ну, потім вийшов під заставу, але все рівно. Ще до рішення от по санкціях вдарили по колишньому менеджменту Приватбанка, це менеджмент Коломойського. Так що тут, я думаю, є певна скоординованість, і коли кажуть, що Зеленського ставлять на розтяжку, у мене трошки інша версія, я думаю, що є певна координація дій. Безумовно, для Зеленського зараз треба знайти оптимальну лінію, тому що починати відкрито якусь прямолінійну війну з Коломойським трохи ризиковано. Ну, це може створити турбулентність і у фракції «Слуга народу», і навіщо робити з Коломойського явного ворога? Тут треба діяти більш гнучко. Я думаю, що Зеленський буде діяти гнучко. Але все рівно, думаю, що для Коломойського настали важкі часи, і йому зараз доведеться значну частину своїх ресурсів витрачати на адвокатів в США. Я думаю, що він спробує якось скасувати ці санкції. Ну і в Україні, я думаю, що розслідування будуть іти. Інша річ, що прямої загрози для активів Коломойського або загрози його арешту, наприклад, про що дехто говорить, я не бачу. Юридично, я думаю, що підстав для якихось вже негайних правових рішень саме по Коломойському, на мій погляд, немає, а правоохоронні органи і судові
структури у нас працюють повільно, так що це розтягнеться на певний час. Ну і наостанок відзначу цікаву деталь, от про що мало хто говорить. Дивіться, Коломойському зробили умовні зауваження, критичні зауваження за його дії в 2014-2015 роках. Нагадаю, що саме в цей час віце-президентом США був Джо Байден. І отут питання. Добре, панове, якщо у вас такі серйозні зауваження щодо корупції Коломойського, а підозри тут є, і вони не безпідставні, так що я тут розумію американців, і я думаю, що є що пред'явити Коломойському, але чому ви тільки зараз пред'явили ці претензії? Ви ж могли зробити це і в 15-му році. Я поясню. Якщо йдеться про якісь зловживання Коломойського, про те, що він використовував свій державний статус, тоді він був губернатором, для власного збагачення, скоріше за все, ця ситуація в першу чергу пов'язана з компанією «Укрнафта». Це державна компанія, але компанія, яку давно контролює Коломойський. Причому він контролює ще з часів Ющенка. Так що це виникло теж не вчора і не сьогодні. А і в 14-15 роках американці могли зробити те саме. Правда, от Держдепартамент тоді ще не мав таких повноважень вводити такі санкції. Це нещодавнє рішення, декілька років тому з'явилося. Але все рівно тут є певне протиріччя. Думаю, зараз американці дійсно хочуть підштовхнути Зеленського до більш активної деолігархізації і, зокрема, до більш активних дій проти Коломойського, якого вони вважають деструктивним чинником в українській політиці і в українському бізнесі. Але одночасно це, я б сказав, і профілактичний сигнал всім іншим нашим олігархам. Всім без виключення. Думаю, що навіть і Порошенка певною мірою, що якщо ви будете грати занадто деструктивну роль, або ви будете використовувати свій політичний інформаційний вплив для відвертого лобізму, тоді можуть бути негативні наслідки, тобто американці можуть підключитися до санкційного тиску на конкретних олігархів. Пане Володимире, а як ви можете пояснити те, що санкції проти Ігоря Коломойського, проти людини, яка не займає жодної посади в Україні, оголошує цілий державний секретар США Ентоні Блінкен? І от щодо корупції в діях пана Коломойського, а факти публічно стануть відомими? В чому конкретно звинувачують пана Коломойського? В даному випадку в мотивації цього рішення є посилання на роботу Коломойського саме в державних структурах. 14-15 рік. Я нагадаю, от я про це сказав, що тоді він був керівником Дніпропетровської обласної державної адміністрації. І інший приклад я навів, що скоріше за все, коли говорять про корупцію, то йдеться про ситуацію з «Укрнафтою». Ну, тоді були навіть і звинувачення, і розслідування, що незаконно використали нафту, яка була в сховищах «Укрнафти», її мали для фронту використати, а там були оборудки певні фінанси. От скоріше за все мається на увазі це. Чи якось американці пояснять фактологічно? Не знаю. Це питання до них. Чому держсекретар це ввів? А це просто процедура така. Такі санкції ж вводили вже. І достатньо відомі люди на пострадянському просторі підпадали під такі санкції. Ну, наприклад, Кадиров серед росіян. Або Плохотнюк, головний молдовський олігарх. Так що це просто декілька років тому з'явився такий закон, який надав повноваження саме держсекретарю США одноосібно вводити такі санкції до закордонних діячів, яких вони вважають деструктивними або з точки зору американських інтересів, або з точки зору їх діяльності проти демократичних цінностей, прав і свобод людини і так далі. І такі санкції застосовувалися. От американців посилання сказали, що там майже 200 осіб підпали під такі санкції. Так що
Коломойський далеко не перший, думаю, не останній. В даному випадку така процедура. Я не думаю, що американці будуть особливо пояснювати, але журналісти можуть запитувати. От до нас, я думаю, приїде через певний час держсекретар США. От можна запитати його, чи є якісь конкретні факти. Між іншим, це може стати зачіпкою для Коломойського. Він може оскаржувати ці санкції в США. Інша річ, йому це важко буде зробити і буде дорого коштувати таке оскарження. І тут є ризики, якщо почнуть пред'являти конкретні факти, то тоді це може ускладнити для Коломойського його правові проблеми в США, і хто зна, може бути відлуння і в Україні. Я от не виключаю, що американські санкції можуть стати певною підставою для початку кримінальних проваджень, які стосуються саме періоду 14-15 років, розслідування певних ситуацій. Якщо, наприклад, ми не знаємо, але, наприклад, відповідні структури США, той же Держдепартамент, нададуть нам певні конкретні факти, що от на їх погляд були корупційні зловживання в той період. І, в принципі, це може стати підставою для розслідувань, для кримінальних проваджень, але швидко це не вийде. Ми ж бачимо, як у нас, наприклад, йдуть антикорупційні розслідування. Якщо під розслідуваннями впливова фігура, а Коломойський у нас дуже впливова фігура, так от, по впливових фігурах це триває роками. Тому що впливові люди у нас мають свої виходи на судову систему, на правоохоронців, мають потужних адвокатів. І я думаю, що вони можуть як мінімум гальмувати розслідування і впливати на хід навіть судових процесів. Тому я не думаю, що все швидко завершиться, але ризиків для Коломойського стало більше. Пане Володимире, а от скажіть, будь ласка, чи коректно говорити виключно про певний такий символічний характер санкцій, оскільки ми знаємо, що вони полягають в забороні в'їзду на територію Сполучених Штатів Америки, і не йдеться про арешт майна чи активів? Безумовно, да. Але якщо ми будемо порівнювати санкції проти Деркача і Дубінського, от які були раніше, оці санкції більш серйозні, тому що там йдеться і про фінансові обмеження, і не тільки в'їзд, заборонений в'їзд в США, а і фінансові обмеження, що створило проблеми і для Деркача, і для Дубінського. По Коломойському більш м'який варіант санкцій. Але це інші санкції, тому що я ж кажу, це санкції, які може вводити особисто держсекретар США, не узгоджуючи з іншими державними установами США. Так що, да, це скоріше символічне. Це, як у нас зараз називають, це така своєрідна чорна мітка. Вказують на конкретну людину і кажуть, ми вважаємо цю людину деструктивною або з точки зору демократичних цінностей, негативного впливу на права і свободи людини, або от на розвиток демократії в конкретній країні. Да, це така чорна мітка. І це, скоріше, символічне політичне рішення. Не стільки правове, це ж не судовий вирок, а от саме політичне рішення. І в цьому сенсі, да, це чорна мітка для Коломойського. І одночасно, як я вже сказав, це ще й профілактичний сигнал для інших наших олігархів. Мовляв, хлопці, не балуйтеся, якщо ви будете робити щось погане з боку, з точки зору США, то ви можете теж стати об'єктом таких санкцій. От щодо ймовірних наступників Ігоря Коломойського в цьому санкційному списку, прес-секретар глави держави Юлія Мендель в інтерв'ю Олесі Бацман сказала про те, що санкції, які Сполучені Штати Америки запровадили проти українського бізнесмена Коломойського, це лише початок. Тут або пані Мендель робить вигляд, що вона щось знає, або дійсно вона знає. Все ж таки, от хто може поповнити цей санкційний список, і чи Державний департамент США найближчим часом може запровадити подібні санкції до інших українців? Ну, теоретично можливо, якщо хтось буде робити якісь конкретні негативні дії, деструктивні дії з боку, з точки зору США, то ці люди наші можуть потрапити в цей санкційний список. Я б зараз не став спекулювати. У мене немає інсайдерської інформації. Теоретично, ну дивіться, по Фіртушу вже є розслідування, навіть звинувачення в США. Тому
я не знаю, доцільно там його вносити в санкційний список чи ні, не знаю. Якщо от коротко оцінити інших олігархів. Пінчук. От я був нещодавно на одному ефірі, на одному з захметівських телеканалів, і там такі були натяки, а от би проти Пінчука вести санкції. Я думаю, що ні. Ну, по-перше, я не бачу якогось приводу для санкцій проти Пінчука. По-друге, у Віктора Пінчука дуже потужні зв'язки в США, зокрема, і в Демократичній партії. І крім того, він має там дуже позитивну політичну репутацію. Я думаю, що у нього серед всіх наших олігархів найбільш позитивна репутація. Ну, є ще Порошенко, він теж олігарх. Але Порошенка все ж таки сприймають більше як політика, і от тут є обмеження. Він ще зараз є опозиційний діяч, і я думаю, що американці, якщо американці раптом колись ведуть санкції проти Порошенка, це буде фактично, знаєте, офіційний дозвіл посадити Порошенка в Україні. Поки що я вважаю це вкрай маловірогідним. От раптом, якщо там наші щось нариють, наші правоохоронні органи, щодо якихось явних, очевидних махінацій Порошенка, фінансових махінацій, коли він використовував свій державний статус для якихось фінансових оборудок, і це буде обґрунтовано доведено, тоді... От тоді, да, наскільки я знаю, от мені навіть західні дипломати казали про це, що тільки в такому випадку вони скажуть, добре, якщо є вагомі докази корупції Порошенка, ми не будемо заперечувати. Але якщо це буде виглядати як політична мотивація переслідувань Порошенка, тоді будуть проти. Тому от Пінчук і Порошенка навряд чи будуть об'єктами санкцій, у всякому разі в найближчій і осяжній перспективі. Серед інших олігархів, хто залишається у нас? Ну, фактично, тільки Рінат Леонідович. Найбільший наш олігарх на сьогодні, я думаю, найбільш впливовий. По ньому претензії поки немає. Але я думаю, що профілактичні сигнали до нього. От коли йдеться саме про профілактичний сигнал, а сутність цього сигналу в чому? Щоб не використовувати свій вплив для деструктивних цілей. Або для лобізму відвертого, або для дестабілізації політичної. Щодо політичної дестабілізації, Ахметов, як завжди, у нас традиційно, він дуже обережний, він лояльний всім президентам. І в цьому сенсі я якраз не бачу у Рината Леонідовича якихось задумів, що він там буде розбалансовувати систему влади в країні. Він в цьому не зацікавлений, і він інакше завжди діє. А от з точки зору економічного лобізму, тут є проблема. І тут ризики можуть бути. І хто знає, може ті ж самі американці можуть надсилати Ахметову сигнали і в інший спосіб. Тому це сигнал всім нашим олігархам, будьте більш стриманими, не такими ненажерливими в своїх економічних апетитах, і тоді у вас не буде санкцій. А Коломойського покарали от, дійсно символічно, як приклад для всіх інших. Не робіть дурного, поганого, то тоді не буде таких санкцій, як проти Коломойського. Пане Володимире, давайте ще поговоримо про реакцію Офісу Президента України. Банкова подякувала міжнародним партнерам, зокрема США. За допомогу в боротьбі з олігархами Україна, цитую, повинна подолати систему, в якій домінують олігархи, для економічного процвітання та євроатлантичної інтеграції. Україна вдячна кожному партнеру за підтримку на цьому шляху. Боротьба з олігархами лежить не лише в площині кримінальної відповідальності. Як вам така, до речі, стилістика? Нормальна стилістика, я і не очікував нічого іншого. Слухайте, коли йдеться про вибір між Заходом, зокрема і Сполученими Штатами, як нашим головним геополітичним партнером, і Коломойським, то тут нема сумнівів. Зеленський свій вибір зробив ще в 19-му році. Я нагадаю, вже восени, ну, точніше, є навіть чіткі, точні маркери, коли це відбулося, це листопад 2019 року, вже тоді були заяви дуже дивні з боку Коломойського про те, що не треба з Заходом дружити, Захід погано впливає на Україну, а от з Росією треба замиритися. Ну, я трошки спрощую, але суть заяв була саме така в деяких інтерв'ю Коломойського. І вже тоді Зеленський відразу виступив з різкою критикою Коломойському,
на адресу Коломойського і сказав, що Коломойському не можна втручатися в державну політику і він не буде визначати державний курс України. Це було публічно, але показово. Другий приклад, трохи пізніше, це ухвалення так званого банківського антиколомойського закону. І в ситуації навколо Приватбанку, в конфлікті навколо цього, Зеленський і нинішня українська влада чітко, послідовно стали на протилежний бік, виступили проти Коломойського і фактично підтримали західну позицію. Хоча насправді це і інтерес держави. Держава зацікавлена в тому, щоб ситуація з Приватбанком не помінялася. Там стільки грошей було інвестовано, ну, щоб врятувати Приватбанк, покрити ті фінансові дірки, які виникли після Коломойського. Так що це ще і наш власний національний інтерес. І в цьому сенсі Коломойський він на рівних умовах, от в протистоянні між Заходом і Коломойським, безумовно, Зеленський буде на боці Заходу. Так що і ця заява зайвий раз це підтверджує. Я ж кажу, це не тільки зараз, це і раніше було. А зараз просто треба було продемонструвати. Да, от є політичний сигнал, символічний політичний сигнал з боку США, що вони вважають саме Коломойського найбільш деструктивним олігархом в Україні. І українська влада визнала це, сказала, да, ми теж виступаємо за деолігархізацію. І фактично, якщо перекласти заяву президента на просту мову, вона сказала, да, ми солідарні з вами. Ми згодні з вами, ми з вами солідарні. І цього достатньо. А от далі от будемо дивитися, чи будуть якісь правові дії і які вони будуть. Думаю, що все ж таки, враховуючи реальну політичну стратегію і тактику, треба діяти обережно. Пане Володимире, воювати з Коломойським дуже ризиковано. І тому, коли у нас зараз дехто говорить, от треба негайно розкулачити Коломойського, якщо американці цього вимагають. Ну, по-перше, публічно вони цього не вимагають. Вони просто на нього показали, надали йому чорну мітку і все. Тому я більш схиляюсь до того, що да, наша влада солідаризується з США в цьому питанні, але діяти буде гнучко і обережно, щоб не створити собі додаткових проблем. Пане Володимире, а от чи можемо ми цю заяву Банкової розглядати під таким кутом? Дякуємо вам, Сполучені Штати Америки, за те, що ви своїми руками робите нашу роботу в контексті деолігархізації, яку нам обіцяв президент Зеленський. Я не зовсім згоден з цією тезою і поясню чому. Ну, по-перше, я вже нагадав, що реальні дії, наприклад, по Приватбанку, по колишньому менеджменту Приватбанка, були зроблені до американських санкцій. Так що, хто цю роботу робить? Україна не може позбавити Коломойського американської візи. Держдепартамент зробив свою роботу. От те, що він міг, він зробив. Він позбавив Коломойського, його родину, американських віз, можливості відвідувати США. Ось і все. А проводити розслідування проти Коломойського в Україні Держдепартамент не може. Навіть якщо захоче. Він може надати, наприклад, правову допомогу НАБУ або ДБР в розслідуваннях по Коломойському. От це можливо. Я, до речі, не виключаю цього. Я нагадаю, ну, звинувачення, які пред'явили і Коломойському, і партнерам Коломойського в США по об'єктах нерухомості, що вони фактично відмивали гроші. Гроші, які вони брали з Приватбанку, вони відмивали, і оці, як вважають в США, незаконні, нечисті гроші вкладали в американський бізнес. Ось в чому сутність звинувачень. Але довести те, що незаконно використовували гроші, незаконно виводили з України, і що ті гроші брудні, що вони були отримані в протиправний спосіб, це треба довести. І отут може бути співпраця між органами розслідування в США і нашими органами. Це може бути НАБУ, я знаю, або ДБР. Так що подивимось. Отут є певна перспектива спільних розслідувань, і це може бути. Але в будь-якому випадку розслідування по Коломойському у нас розпочалися до американських санкцій.
Так що тут все ж таки я б не спрощував. І от ця теза, що, мовляв, американці щось роблять проти Коломойського, а в Україні ні, це не відповідає дійсності. Знов таки нагадаю, антиколомойський закон і зараз от ці розслідування. Ну, що буде далі? У всякому разі для американців головне було надіслати чіткий політичний сигнал. А у Зеленського відповіли, ми вас зрозуміли. Да, ми вас розуміємо, ми підтримуємо, і ми будемо теж робити нашу справу, не уточнюючи, не конкретизуючи, що саме. Так що далі будемо дивитися саме по діях конкретних правоохоронних органів, і тоді будемо робити висновки. Але тут є розділення праці, умовне, політичне розділення праці. США роблять одне, те, що вони можуть робити, а ми робимо те, що ми можемо робити, в даному випадку наші правоохоронні органи. Так що я думаю, що спрощувати тут не треба, і по Коломойському, я ж кажу, будуть працювати наші правоохоронні органи, але будуть працювати обережно і не поспішаючи. Ваші колеги-політологи після запровадження Державним департаментом США санкцій проти Ігоря Коломойського в інформаційному просторі почали сіяти такі думки: ось тепер настане остаточний крах монобільшості, оскільки Ігор Коломойський почне таку кампанію з помсти серед своїх представників у Верховній Раді. Наскільки ця ситуація із санкціями може вплинути на парламентську фракцію «Слуга народу»? Деякі колеги-політологи, як ви сказали, так, дуже саме люблять так спрощувати. І в питанні дочасних парламентських виборів. От скільки я вже чув, і в минулому скликанні, і зараз, ось-ось будуть дочасні парламентські вибори. А я кажу, ні, хлопці, дочасні парламентські вибори будуть лише тоді, коли цього захоче президент. І поки що мої прогнози підтверджуються, а не деяких колег, які роблять спрощені прогнози. І схожа ситуація з розвалом монобільшості. Я вже більше року чую про розвал монобільшості, зокрема і щодо інтересів Коломойського. Коли розглядали антиколомойський закон або була аграрна реформа, там були певні проблеми, і люди Коломойського не голосували за антиколомойський закон, навіть навпаки, дехто показово, демонстративно проголосував проти. І що? Розвалилася фракція? Ні, не розвалилася. Я казав, що тут ситуація не така проста, не буде простих рішень. Другий приклад – виключення Дубінського. Те саме. Казали, все, розвал фракції. Я казав, ні. Коломойський не зацікавлений в розвалі фракції. І що сталося? Ми побачили. Дубінського виключили, не відразу, але виключили з фракції. Але сам Дубінський, думаю, що це була не його ініціатива, а саме Коломойська. Він сказав, хлопці, які мене, і дівчата, які мене підтримували, залишайтесь у фракції, не виходьте. І зараз, от навіть до санкцій. Дивіться, за декілька днів до цих санкцій, на початку минулого тижня, затримали деяких топ-менеджерів, колишніх топ-менеджерів Приватбанку, близьких Коломойському. Декому висунули звинувачення, хоча вони за кордоном. І теж виникла версія, ось все, розвал. І що ми побачили? Буквально відразу після цього позачергове засідання Верховної Ради, на якому люди Коломойського дуже чемно, дуже дисципліновано проголосували за законопроект, вірніше, за зауваження президента Зеленського до законопроекту про державну службу. Але чому це важливо? Тому що там йшлося фактично про Вітренка. Про Юрія Вітренка, проти якого якраз люди Коломойського напередодні проголосували проти. А тут вони проголосували за цей законопроект, дотримуючись позиції президента, який все ж таки, я думаю, хоче залишити Вітренка як мінімум на посаді виконуючого обов'язки міністра енергетики, а можливо буде ще раз подавати його кандидатуру. Оце дуже була показова ситуація. І це індикатор того, як може розвиватися ситуація далі. На мій погляд, Коломойському, от як і Зеленському, так і Коломойському, невигідно зараз вступати в пряме протистояння, починати відкриту війну. Я просто знаю з минулого досвіду, як Коломойський поводився раніше в критичних для себе ситуаціях. Мало хто знає, я зараз час від часу нагадую про це, що свого часу
В 2010 році була така ідея у оточенні Януковича розкулачити Коломойського, показово, демонстративно. Розкулачити цього, я цитую, але цитую те, що я чув неформально, розкулачити цього жида-олігарха і продемонструвати пересічному українцям, от яка прийшла нова справедлива влада. І що сталося? А нічого не сталося. Наскільки я здогадуюсь, Ігор Валерійович домовився, скоріше за все, особисто з Віктором Федоровичем. Яка ціна домовленості, ми можемо тільки здогадуватись, але я думаю, вона немаленька була. Але, незважаючи на те, що покарання, показове покарання Коломойського бажали дуже впливові люди в партії регіонів, цього не відбулося. Хотіли покарати і Приющенка, але Приющенка, ну, слабка влада була, і Коломойський там швидко все розрулював. Навіть от контроль над державними компаніями українськими, та ж сама «Укрнафта», ще раніше «Укртатнафта», Коломойський отримав саме в ті часи. Так що, от коли для нього виникають ризики, Коломойський не починає війну, він починає домовлятися. Знову таки приклад наведу. Історія з «Приватбанком». Розірвав Коломойський стосунки з Порошенком в 2015 році. Ну, от тоді виникла конфліктна ситуація. Коломойського врешті-решт звільнили з посаду губернатора. Але коли загострилася ситуація з приватом, що сталося? Не відразу. Але через певний час Коломойський домовився. Ну, там були переговори, там Ложкін брав участь, з Боголюбовим домовлялися, з іншим акціонером Приватбанку. Але домовились, пішли на мирову угоду і домовились про те, що Коломойський і його партнери погоджуються на націоналізацію Приватбанку. Інша річ, що через певний час Коломойський почав через суди це оскаржувати. Але от всі ці приклади, які я навів, вони свідчать про те, що в критичних для себе ситуаціях Коломойський не стільки починає відкриту інформаційну війну, скільки він починає домовлятися і вирішувати в кулуарах це питання. Ось і зараз, на мій погляд, починати відкриту інформаційну і політичну війну проти Зеленського, зокрема руйнувати фракцію, виводити своїх людей з фракції, це дуже небезпечно. Тому що тоді, ось тоді у Зеленського іншого виходу не буде, як, що називається, по повній програмі починати пресувати Коломойського через правоохоронні органи. Коломойському краще зараз затаїтися і вичікувати. І не коментувати. В кулуарах вирішувати ці питання. Ну і ще один приклад наведу. Дивіться, як зараз реагують люди Коломойського в Верховній Раді. Навіть палиться не в «Слузі народу», а бізнес-партнер, друг чи приятель, людина, яка є одним з керівників групи «За майбутнє», він навіть публічно відмежувався від Коломойського. Депутати, які належать до так званої групи Коломойського в «Слузі народу», теж саме. Або нічого не говорять, або кажуть, ні, ми лояльні президенту Зеленському і так далі. Тому я не очікую розвалу фракції «Слуга народу» і за нинішньої ситуації. Я думаю, що вона буде розвиватися складніше, не так прямолінійно, як кажуть деякі колеги. Зрозуміло, пане Володимире, я вам дякую за цю розмову і за це спілкування. Політолог Володимир Фесенко був гостем студії «Політека». Я дякую всім нашим глядачам за увагу. Бережіть себе і до нових зустрічей. До побачення.